Сім'я Божого, Царство Боже береться зусиллям. Коли дійсно є люди, які тебе наставляють, це пастора, вони хочуть твого порятунку, бо їх поставив Ісус Христос. Одних поставив бути дійсно апостолами, одних пророків, одних пастирями і наставниками. У моєму житті, якщо дійсно є церква, це дім Божий, дім захисту. І Господь бачить наші зусилля до нього. Якщо дійсно в мене є зусилля до Бога і віра в Бога, то через мене Господь буде рятувати людей. Якщо немає цього зусилля, то я просто буду старатися молитись до Бога, служити Богу, але результату може не бути. Дійсно, щоб Господь поклав на нас свою печатку Духа Святого, щоб запечатав нас дійсно Святим Своїм Духом, треба в першу чергу що? Покаятися і прийти до Бога, прийняти Євангелію Христа. І дійсно, все погане піде з життя, і Дух Святий буде нас вести. Тому Бог хоче, щоб ми були вірними Йому, завжди Йому служили. Тільки так береться дійсно Царство Боже. Амінь.